це вже комунальники ліквідують наслідки влучання ракети на територію психіатричної обласної лікарні. Це насправді великий комплекс. Я ставлю на те, що цей корпус був мішенью. І от друга воронка. От ці обидва влучання мене розбудили зранку. Воронка, бачите, дуже велика. Це влучання майже в корпус, один із корпусів. Реальна воронка між двома корпусами знаходиться. Це корпус, в якому я знаходилася в 2009 році, коли мені поставили нарешті діагноз після дуже важкої травми голови. І от приблизно там була палата, в якій я лежала. Для мене перебування в цій лікарні було абсолютно, відкрило очі. Бо у мене були безумні упередження стосовно психіатрії, карально, все інше. Виявилося, що це просто лікарня, в якій лікують хвороби різного типу. Для мене люди, які тут працюють, вони як рідні досі. Але ця саме психіатрична лікарня, вона тут, на цьому місці, була заснована в 1820 році. Вона називалася цей район Сабурова дача, він був далеко за містом. І далі вона розвивалася. Тобто це велике об'єднання різних закладів освіти і охорони здоров'я, бо там розташована кафедра медичного університету, там є діагностичні корпуси. Просто уявіть собі, що відчували люди, які знаходилися в палатах. От, наприклад, от тут. От якраз міський голова Харкова Ігор Терехов обходить цю вирву. Цей кіт вчора був свідетелем великого удару двох мощних ракет. Он даже люк раздвомбило, вон. Да. Сразу видно, це куски ракети, тому що от куски, шматки плати у нас тут є. І пахне цим взривчатим веществом. От. От від них от ці осколки. Нема води, оскільки влучили в водопровод, то лікарі, медсестри і навіть пацієнти набирають воду. Там навіть кіт стоїть в черзі. А оце корпус поліклініки, де вікнами було поранено жінку, пацієнтку.